Вітаю вас, друзі! Звісно, розпочну наш сьогоднішній випуск із побажань усім бути здоровими. Команда програми «Sport Ukrainian International», як і більшість українців, цей нелегкий час перебуває на карантині. Тож, готували ми цей випуск у дещо екстремальних умовах. І відразу хочу принести вам вибачення за деякі технічні прорахунки. Та, незважаючи на всі проблеми, ми продовжуємо тримати руку на пульсі спортивних подій в Україні та світі. На жаль, радісного тут поки що мало. Майже всі змагання в нашій державі та й у світі перенесено або скасовано. І тільки в Білорусі на свій страх і ризик продовжують грати у футбол за присутності глядачів. А ось в Україні, схоже, недолугі можновладці чи то від нерозуміння, чи то від непрофесіоналізму намагаються завдати нищівного удару по всій спортивній галузі. Інакше сприймати пропозицію уряду по критичному скороченню бюджетних спортивних витрат в умовах надзвичайної ситуації неможливо. Це змусило керівників майже всіх провідних спортивних федерацій звернутися з відкритим листом до президента України із проханням не допустити можливого руйнування спортивної структури в нашій державі. Одну свою помилку із міністерством-монстром нинішня влада вже виправила, але не втомлюється робити нові. Саме про головні складнощі сьогодення, про звернення до очільника держави, про перенесення Олімпіади в Токіо на 2021 рік, про роботу в нинішніх надскладних умовах та про інші складнощі нам розповів наш постійний експерт, президент Федерації легкої атлетики України, віце-президент Національного олімпійського комітету України Ігор Гоцул. Працюється непросто і живеться непросто не тільки з огляду на карантин, хоча карантин це теж певний виклик, і нам треба було організувати роботу Офісу секретаріату Федерації належним чином, тобто знайти технічні рішення, забезпечити контроль додатковий за здійсненням цієї роботи. І це ми зробили зараз в принципі, вже в новому режимі, але я думаю, що не менш продуктивно офіс ФЛАУ працює. Зрозуміло, це не атака на спортивну галузь. Зрозуміло, це такий пошук вирішення на рівні держави тих способів виходу з ситуації, в якій ми опинилися. Зрозуміло, що держава в дуже непростій ситуації. І ця непроста ситуація обумовлена двома чинниками. З одного боку, це там пандемія, карантин і все, що з цим пов'язано, це і необхідність нести додаткові витрати на заходи, які спрямовані на це. Це і не надходження тих очікуваних сум до бюджету, оскільки частина підприємств не працює і зараз є певні обмеження в веденні бізнесу. І це один чинник, а інший чинник це світова економічна криза, яка вже всі це визнали, вона насувається, вже накрила світ, і Україна не є виключенням. Більше того, зазвичай країни з слабкою економікою, з такою економікою недостатньо розвиненою,
вони більше потерпають від кризи і важче потім повертаються до нормального життя. Це, власне, ми розцінюємо, як ми спілкувалися з колегами, і ми розцінюємо те, що відбувається, намагання от вирішити ці два завдання уряду. Друга складова. Чи розуміємо ми, що в державі такі складні часи і треба якось вирішувати? Безумовно, розуміємо і безумовно, ми готові як спорт нести свою частку складнощі і частку відповідальності, пов'язану з вирішенням цих проблем. Але в тих цифрах, які ми побачили в проєкті бюджету, це було оприлюднено, і ми достатньо детально могли познайомитися з цими цифрами, ми побачили, в першу чергу, на наш погляд, несправедливість. Несправедливість полягає в тому, полягала на наш, для нас в тому, що спорт визначений як там ледь не основний донор вирішення всіх питань. І саме цей момент, він для нас є найскладнішим, найнеприємнішим, і саме з цим ми не погоджуємось. Ми готові, давайте покажіть, будь ласка, що там всі там гілки влади вносять свою частку. Ну, зрозуміло, що зараз не можна чіпати армію і треба продовжувати фінансувати, навіть збільшувати. Зрозуміло, що зараз не можна чіпати медицину і, мабуть, треба збільшувати ті кошти, які туди виділяються. Але все решта, тут є питання. Треба розуміти кілька важливих речей. Перше, підготовка до Олімпійських ігор не триватиме там тиждень або кілька місяців. Це тривалий процес, розтягнутий в часі, який триває щонайменше 4 роки, тобто олімпійський цикл. І зараз в зв'язку з перенесенням Олімпійських ігор ми отримали дуже багато завдань, які треба вирішити, і це теж потребує грошей. Тобто це перше, треба зараз переорієнтувати підготовку наших спортсменів. І це така підготовка. Це не просто прийшли там десь потренувалися. Це така підготовка в першу чергу проходить на базах олімпійської підготовки, на тренувальних базах спеціально обладнаних, і яких в нашій країні, ну, щонайменше для легкої атлетики, взагалі немає. І нам треба все одно використовувати закордонні бази, де є, окрім нормальних там стадіонів, є чудове обладнання для відновлення, для того, щоб спортсмени могли належним чином відпочити, і врешті-решт можна організувати там нормальне цивілізоване харчування. От. І це коштує грошей. Друга складова. Все одно в більшості видів спорту і в легкій атлетиці, зокрема, триватимуть змагання, які впливатимуть на відбір. Ну, ми говорили про це от з вами теж, про те, що от в цих Олімпійських ігор запроваджена система відбору спортсменів за рейтингом, так, окрім виконання нормативів. Більша частина з спортсменів відбереться за рейтингом. Це означає, що спортсмени мають бути готові, вони мають стартувати на міжнародних стартах. Ми не знаємо, будуть вони в цьому році чи не будуть, але ми маємо готуватися в разі, якщо вони будуть. Інакше просто спортсмени наші не будуть конкурентно здатні.
записано в документах приблизно рівень зменшення 55%. Це не означає, що 55% от в нас була там олімпійська підготовка, чи взагалі підготовка до змагань. Ну, взагалі, давайте ще крок назад. Гроші, які ми отримуємо, ми витрачаємо приблизно в трьох рівних напрямках. Перший напрямок – це організація і проведення змагань в Україні. Це частина нашої підготовки, і ми маємо це робити. Другий напрямок – це участь в міжнародних змаганнях. І тут у нас буде там певна економія, оскільки, скоріше за все, в нас буде менше змагань міжнародних, і, відповідно, тут можна зекономити. Але це тільки третина цих грошей. І не всі міжнародні змагання будуть відмінені. Зараз ще мова йде і про чемпіонат Європи. Про це трохи згодом. І про чемпіонати балканських країн, і такі решта. От. І третя складова – це підготовка. І оці дві складові, тобто змагання в Україні і змагання і підготовка, ми точно не можемо припинити, оскільки це підготовка, це процес безперервний, а змагання в Україні ми все одно там, хоч наприкінці року, хоч весени, ми маємо після того, як завершиться карантин, ми маємо провести. Інакше, ну, перше, люди не отримують те, що вони можуть отримати. Там спортсмени, тренери, вони мають там певну підтримку від, скажімо, від областей, від міст. Їм треба набирати певні бали, їм треба доводити свою ефективність. Нам треба провести чемпіонати України, щоб там ці заліки всі, хто має отримати, отримав. Друга складова, якщо люди не мають змагань, вони не розуміють, навіщо їм тренуватися. І це, ну, мотиваційна частина. А третя складова – це наші зобов'язання перед партнерами, спонсорами, і ми маємо проводити такі змагання. Ну і багато інших. Тобто, що означає? Що ну, можна скоротити, але скоротити десь безболісно, якщо це з урахуванням перенесення Олімпійських ігор, можна скоротити десь на 20, ну, максимум 25%. От тепер повертаємося до того, що було запропоновано. 55%, коли зрізається з сфери фізична культура і спорт, це не означає, що от в нас залишається 40 досягнень, так? Так, це не означає, що в нас залишається 45. А це означає, що є, наприклад, стала цифра зарплата, утримання міністерства, все, що пов'язано з цим. Вона залишається рівно такою, вона залишиться. Є стала цифра, всі виплати, наприклад, стипендії, які виплачуються міністерством, різні інші виплати, вони теж залишаються і на них будуть заплановані кошти. І тому, коли ми дійдемо до безпосередньо спорту вищих досягнень, то урізання на 55% може врешті-решт щодо спорту вищих досягнень відбитися там в 80, а то і більше відсотків. І тому ми і говоримо, що така пропозиція, вона, ну, смертельно небезпечна для спорту. Спорт вищих досягнень не зможе витримати це, не зможе відновитися. Ми понесемо невиправних таких втрат і зазнаємо. І, відповідно, спорт, що потім багато років буде відновлюватися, ми втратимо людей, ми втратимо тренерські кадри. Я не пропонував такі зміни, тому мені важко говорити про мотивацію людей. Мені хотілося, я як людина достатньо
А, оптимістична, Б, толерантна. Я завжди намагаюся про людей думати добре. І треба було швидко це зробити, зробили і все. І саме тому ми звернулися до влади, щоб, ну, щоб саме нагадати про наші потреби, нагадати про те, що спорт відіграє важливу складову в житті нашої держави, як всередині, так і на міжнародній арені, і, відповідно, дати свої пропозиції, що, ну, так не можна. Взагалі спорт існує в такій діалектичній єдності, і зрозуміло, що масовий спорт є підґрунтям для того, щоб там народжувалися, виховувалися таланти, і потім найкращі з них потрапляли вже в спорт масовий, вірніше, спорт вищих досягнень, і там прославляли нашу країну. З іншого боку, навпаки, коли ми говоримо про спорт вищих досягнень, це таке, така вітрина спорту, це магніт, який може залучити до спортивних секцій велику кількість дітей. Але міри, приклади, так. Ну, тут не тільки приклади. Давайте говорити чесно, бо дуже часто це не тільки там дитина побачила якогось куміра і стала одразу займатися в секції. Тобто дуже часто такі рішення ухвалюють батьки і обираючи для своїх дітей види спорту, чи взагалі обираючи спорт як такий, чи іншу категорію діяльності. І окрім там нематеріальних чинників, чинник матеріальний теж є достатньо таким серйозним. І люди, ну, батьки оцінюють перспективи своєї дитини в цьому напрямку діяльності. Якщо вони побачать, що тут злидні, то ніхто в спорт не піде. Ну, це теж правда. Це дуже болюче питання, яке матиме багато наслідків негативних. Але незважаючи на всі негативні наслідки такого рішення, все ж таки таке рішення було виправдано, оскільки людське життя, воно має найвищу цінність, і коли вже ми підійшли до ситуації, що не дозволяло провести Олімпійські ігри без суттєвих таких ризиків для життя людей, таке рішення було ухвалено, незважаючи на весь негатив, на всі втрати. Наслідки серйозні. Давайте почнемо з таких глобальних. Глобальні наслідки для Міжнародного олімпійського комітету. Звісно, це втрати. Це втрати, пов'язані з тим, що треба зараз все перебронювати. Я на собі це вже випробував. Так. А це ж, ну, десятки тисяч людей. І, відповідно, є зобов'язання в Міжнародного олімпійського комітету перед партнерами, перед телебаченням, перед спонсорами, і все це серйозно буде достатньо боляче. Однак зараз вони вишукують рішення. Але це коштуватиме мільярди. Перенесення коштуватиме їм ще щонайменше кілька мільярдів. Тобто треба буде знову-таки зберегти цих людей, які займаються організацією. Треба по-новій провести багато бронювань, перебронювань, закупівель і всього іншого. Треба буде сплатити волонтерів знову залучати, так? Так. Треба буде сплатити багато там штрафних санкцій, якихось інших речей, і це буде достатньо боляче. Щодо міжнародних федерацій. Міжнародні федерації зараз в терміновому порядку відбуваються консультації
Міжнародного олімпійського комітету з керівництвом міжнародних організацій щодо дати Олімпійських ігор в наступному році. В більшості випадків ці консультації означають, що міжнародні федерації з видів спорту мають перенести якісь свої змагання. Так, наприклад, що стосується легкої атлетики. Легкої атлетики, чемпіонат світу, здається, так потрібно? Так, чемпіонат світу в Сполучених Штатах Америки був призначений, він був присвячений певному ювілею легкої атлетики Сполучених Штатів Америки. Однак його зараз переносять, і це теж коштуватиме грошей. Більше того, міжнародні федерації отримують певні дивіденди від Міжнародного олімпійського комітету. Не секрет сьогодні для нас всіх, що спорт є таким достатньо добре організованим бізнесом, і Олімпійські ігри – це при правильному підході захід, який приносить великий дохід організаторам. І серед іншого, міжнародні федерації, вони отримують від Міжнародного олімпійського комітету певні кошти, як частину компенсацію свого внеску в те, що Олімпіада була успішною. І враховуючи, знову ж таки, світову економічну кризу, враховуючи, що з огляду на кризу зараз складно буде залучати нових спонсорів, а частина старих спонсорів відійде, враховуючи, що зараз вартість телевізійної трансляції може зменшитися серйозно, а це суттєва стаття в доходах міжнародних федерацій, ненадходження цих грошей від Міжнародного олімпійського комітету може бути таким дуже болісним, затягування на рік може бути болісним, і може бути навіть так, що не всі міжнародні федерації витримують це фінансове навантаження. Що стосується Японії безпосередньо, знову ж таки, взагалі великі міжнародні змагання, а Олімпійські ігри як така квінтесенція, найбільші міжнародні змагання, вони за правильних умов можуть бути таким драйвером економіки. І приклади там Великої Британії, дуже такий яскравий Сполучених Штатів Америки, ну, якоюсь мірою Китаю, так? Південної Кореї. Так. Можна говорити, що ці проведення цих змагань, вони дали поштовх. Але за умови, що це, ну, було, все було за планом. А зараз, коли перше зміщається на рік і всі плани руйнуються, їх треба будувати заново, збільшується витратна частина, пов'язана з цими змаганнями. І знову ж таки, додається навантаження, пов'язане з світовою економічною кризою, то навіть така потужна економіка, як японська, не можна сказати, як відреагує. Тобто ми бачили приклади, наприклад, Греції або Бразилії. Для яких проведення Олімпійських ігор стало такою вже останньою крапкою, коли економіка взагалі покатилася в прірву. І це теж є, і про це треба знати. Дуже багато складнощів виникає. В першу чергу складнощі такого методичного плану. Тобто, підготовка спортсменів, немає такої універсальної формули, от ми там записали і всіх спортсменів так готуємо. Підготовка спортсменів – це такий творчий процес тренера, спортсмена, і є, звісно, стандартні речі, але їх застосування, їх комбінація,
якісь додатки нестандартні. Це дуже творчий оцей тренувальний процес, який кожен тренер намагається винайти і застосувати. Більше того, не можна там однаково тренувати всіх, і треба робити адаптацію для кожного спортсмена, враховуючи його там фізіологічні особливості або той же вік, оскільки, ну, якщо одна справа тренуватися в 20 років, інша справа в 30. Оскільки про це ведеться розмов, що от прийшли Олімпійські ігри, от стандартні, так, або чемпіонат світу, і люди готувалися, і щось не вийшло, не вгадали, щось не розрахували. І людина, спортсмен, не зміг вийти саме на той результат, на якого від нього очікували. А тепер уявіть, що треба зробити, от вони 4 роки готувалися, це розписано, так, вони вийшли вже майже на цей пік, а тепер треба зробити корекцію на рік. Ну, тут, ну, навіть можуть розгубитися найдосвідченіші тренери, оскільки це така нетривіальна задача, і прецедентів таких вирішень, ну, дуже складно знайти. Треба, і кожен, ну, зараз тренерський штаб наш готує свої пропозиції, обговорюють, але це буде такий суттєвий виклик, окрім тих витрат, які зараз ми понесли в зв'язку з цими відмінами, перенесеннями. Тобто, перше, зараз Міжнародна федерація вже в неї є там складнощі фінансові, пов'язані з всіма цими подіями. І ми вже отримали від них повідомлення, що навіть ту невеличку допомогу щорічну, яку ми отримували, ми не отримуємо в цьому році. Друга складова. Ми вели перемовини з новими спонсорами, нашими партнерами, і мали наших надійних партнерів, з якими працювали кілька років. І зараз вони теж говорять, ну, почекають, ми не знаємо. Ми не знаємо, як буде. Ми не готові брати на себе зобов'язання. І це теж дуже серйозний ризик. Є ще кілька чинників, про які, можливо, слід сказати. І тому прогнозувати важко результат, оскільки кількість невідомих, які так чи інакше вплинуть на результат, настільки велика, що це ближче до гадання, ніж саме прогнозу, який базується на серйозному розрахунку. І що зараз більша частина наших претендентів на місце в Олімпійській збірній, вона в Україні. І ми, перше, не можемо витратити жодної копійки на те, щоб їх підтримати, навіть зборами на місцях. А друга складова, в більшості випадків вони не можуть потрапити на стадіон, манеж, там, в якийсь спортивну залу, в тренажерну залу, в басейн і решта. Тобто, і ми не знаємо, скільки триватиме цей час і як це вплине врешті-решт на стан спортсменів. Комусь вдається підтримувати форму, хтось живе там поруч з лісом, десь недалеко, хтось має машину, хтось живе в центрі міста і в багатоквартирному будинку, і вийти навіть на вулицю склад. І як от в таких... Та й ризиковано, особливо для спортсменів. Звісно, бо спортсмен, про це треба пам'ятати завжди. Тут думають багато вболівальників, часто задають питання, як же можна так допустити, начебто спортсмен, він так тренується. І от ми часто чуємо, що напередодні серйозного старту
він захворів. А це треба розуміти, це абсолютно такий фізіологічний процес. Спортсмен, коли виходить на пік форми, це означає, що він віддав всі свої сили. Він організм максимально налаштований на результат. І в цей час він дуже чутливий до будь-якої інфекції, бо імунітет з підвищенням спортивної форми, на жаль, падає. Так влаштований організм, і це треба пам'ятати. Так от, цей чинник теж є, і ми не знаємо, як це буде. Наступний чинник психологічний. Тобто, будь-якій людині важко жити в умовах невизначеності. Невизначеність – один з таких найскладніших з точки зору психології чинників, який давить на психіку і не дає людині можливості якось себе реалізувати. Відповідно, от що тут є, дивіться, в даному випадку для багатьох спортсменів з точки зору їх спортивної кар'єри це найважливіша вершина така була. І от він був вже близько. Він віддав сили. Часто провідні спортсмени не тільки сили, витрачаючи свої гроші, приносять в жертву якісь речі, там, побути більше з родиною, там, і таке, і інше. І, тобто, ось вона вже поруч, ця вершина, яку можна було б спробувати подолати, а тепер вона відсувається і не зрозуміло, як буде фінансування, не зрозуміло, як будуть складатися умови для тренувань, не зрозуміло, як буде складатися міжнародний календар і все. І це звісно, це дуже складно буде перенести психологічно. Ми відповідально підходили саме до питання підготовки до Олімпійських ігор. Ми орієнтувалися на посил, який надсилався постійно Міжнародним олімпійським комітетом. І суть посилу була зрозуміла і чітка. Перші Олімпійські ігри відбудуться в призначений термін, в призначеному місці. Ми просимо всіх спортсменів ретельно готуватися до цих Олімпійських ігор. І ми бачили своє завдання в тому, щоб максимально допомогти нашим атлетам не втратити свій шанс і реалізувати себе під час Олімпійських ігор. Як тільки виникла вже інформація, з'явилася інформація про перенесення Олімпійських ігор, ми отримали директиву від міністерства про необхідність повернути всіх спортсменів і одразу розпочали процес повернення. Нам вдалося повернути практично більшу частину з тих, хто був там. Однак, все ж таки, кілька людей ми не змогли повернути. Це тих спортсменів, які перебували на зборах в Португалії, спортсменів, які перебували і продовжують перебувати в Киргизії, і також в нас одна спортсменка зараз знаходиться на зборах в Кенії. З цих країн фізично неможливо було вилетіти, виїхати. І тому зараз вони перебувають в цих країнах, їх перебування в готелях, на тренувальних базах сплачено, і вони мають там харчування, достатньо комфортні умови для перебування. Ми далі будемо робити дві речі. Перше, те, що ми вже і робили в контакті з Міністерством закордонних справ і нашими посольствами в цих країнах, намагатися якомога швидше їх повернути. І також будемо працювати з міністерством з тим, щоб в разі, якщо збори
які вже проплачені, закінчаться, ми ще не буде можливості, фізичної можливості повернути їх, то ми маємо далі заплатити за їх перебування з тим, щоб спортсмени мали належні умови. І також є кілька спортсменів, які свідомо залишилися за кордоном, не вирішили не повертатися зараз, і вони, але таке вже перебування їх, це їх власний ризик і їх власний кошт. В будь-якому разі ми з розумінням ставимося до такого рішення також, оскільки ми зараз на досвіді, який був в нас пов'язаний з поверненням спортсменів, ми цей досвід аналізували і прийшли до висновку, що, м'яко кажучи, складно дати таку однозначну відповідь, що несе більше ризики. Чи залишатися там десь на закритих базах в більш-менш комфортних умовах, чи пройти через це пекло зараз аеропорту, очікування, купи людей. Це хвилює всіх і нас в першу чергу, і тому не просто там в щоденному режимі, а практично в цілодобовому режимі працює наш тренерський штаб, спілкуючись з нашими спортсменами, вирішуючи різні питання. Ну, наприклад, от ми там пару днів тому займалися, у нас є кілька спортсменів, які служать в Національній гвардії або там в інших силових структурах. І, відповідно, от вони не можуть повернутися. А з іншого боку, є наказ там бути. І треба було вирішувати питання, треба було пояснювати, треба було спілкуватися з колегами нашими, з тим, щоб допомогти нашим спортсменам. І таких от, начебто дрібниць, вони щоденно виникають, і щоденно цим займаються наші колеги. Тому точно спортсмени не кинуті на призволяще. Точно ми відслідковуємо всі ці процеси. Зараз нема підозр ні в кого з членів національної збірної, членів легкоатлетів на захворювання, на щастя. Наразі, на щастя, нема. Будемо сподіватися, що і не буде. Нам треба в більшості випадків діяти на випередження. І проведення змагань – один з таких моментів, де це треба робити. Чому так? Бо ситуація змінюється блискавично, іноді по кілька разів на день. І тому іти за ситуацією часто означає це запізнюватися. І ми завдання, яке було поставлено нашому офісу і тренерському штабу, зробити кілька моделей розвитку ситуації, під ці моделі опрацювати механізм наших дій, зафіксувати. І в залежності від того, який розвиток ми будемо бачити, вже задіяти ті завчасно підготовлені інструменти. Це ж стосується і ситуації із змаганнями. Перше, про міжнародні змагання. Європейська легка атлетика ухвалила складне рішення не зупиняти поки що підготовку до чемпіонату Європи, який наприкінці серпня має відбутися в Парижі. І ми дуже розраховуємо, що врешті-решт вдасться ці змагання зберегти, оскільки для спортсменів конче потрібна мотивація. Для спортсменів конче потрібні ці змагання. І для впевненості в собі, для такого спортивного досвіду і для багатьох інших чинників. В
травні наступне засідання Європейської легкої атлетики, вони будуть підводити підсумки того, що відбувається. Можливо, до того часу вже пандемія піде на спад, і це дозволить все ж таки говорити про проведення. Друга складова – це чемпіонати балканських країн. Ми долучилися до цієї асоціації кілька років тому, і це дуже хороший шанс для нас мати додаткові міжнародні змагання. І нещодавнє спілкування з керівництвом асоціації говорить про те, що асоціація відкладатиме рішення про відміну до буквально останнього моменту і робитиме все для того, щоб основні чемпіонати в цьому році все ж таки провести. Навіть якщо треба буде рухати їх на осінь, будемо це робити і проводити. Те ж саме стосується і чемпіонатів України. Ми зараз, знову ж таки, кілька моделей маємо. Один з них – це осінні змагання, але навіть восени, скоріш за все, ми будемо проводити. Якщо життя нас змусить це робити, навіть восени ми будемо проводити чемпіонати і будемо давати змогу спортсменам А – змагальної практики, Б – можливість виконати там певні нормативи, С – можливість довести свою користь для областей, оскільки від цього залежить і підтримка, і багато-багато іншого. Я завжди був достатньо оптимістичною людиною, незважаючи на свій життєвий досвід і ті моменти, з якими мені довелося стикатися. Я впевнений, що і здоровий глузд, і якась такі цивілізаційні досягнення людства, вони візьмуть своє, і ми зможемо подолати і цю, якщо в широкому сенсі, і цю недугу, яка зараз загрожує практично всьому людству. А в вузькому сенсі ми зможемо подолати ті складнощі, з якими стикається наша країна, і в тому числі український спорт, і вийти на Олімпійські ігри, і достойно, як завжди, достойно представити нашу країну на Олімпійських іграх. Я не думаю, що тут треба бути, не треба оригінальним, що зараз час, коли найдорожче, що ми можемо побажати один одному, це здоров'я. Я щиро бажаю всім вашим глядачам, всім нашим вболівальникам здоров'я. Щиро бажаю, щоб ви були максимально обережні, виконували всі настанови і змогли зберегти себе, своїх рідних, близьких. А з вашою допомогою ми будемо зберігати легку атлетику і будемо сподіватися, що найближчим часом ми вже в звичайних умовах повернемося і на стадіони, в манежі, і будемо знову радіти злетам і перемогам наших спортсменів. Що ж, після таких гарних слів мені залишається лише попрощатися і традиційно побажати. Любіть спорт в усіх його проявах, дивіться наступні випуски нашої програми, бережіть себе та своїх близьких, без потреби не виходьте на вулицю і обов'язково будьте здоровими. Усього вам найкращого!